В Україні на сьогодні проживає понад 185 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. Наш наступний сюжет про історію одного з тих, хто у далекому 1986 році приборкав мирний атом. Мирний атом. Ми йому раділи, ми жили ним. Щороку Петро Шаврій відвідує Прип'ять, заходить до своєї порожньої квартири. Для когось це місто зона відчуження, для нього – дім. Чоловік працював інспектором ядерного цеху номер 1 на Чорнобильській атомній електростанції. Зізнається, що день аварії неможливо забути. Каже, що під час перегляду документального фільму про Чорнобиль, наче знову повернувся туди. Таке забути неможливо, таке з пам'яті не стирається. Та воно стає як, ну це вічність, ще й така погана вічність. Біда тоді прийшла також з Москви, вибачте мене. Старший та молодший брати Петра Шаврія теж працювали на ЧАЕС. Ліквідатор згадує, що у ніч вибуху планували запускати нову схему реакторів на шостому блоці, будівництво якого він контролював. Але довелося ліквідовувати наслідки аварії та гасити пожежу. За тривогою мене підняли, о 4-й ранку я вже був на станції. Старший брат вже, він був командиром відділення, Леонід, він гасив покрівлю машинного павільйону. А Іван, середній брат, був на покрівлі апаратного відділення. Він гасив покрівлю реакторного відділення. Старший лейтенант працював як пожежник, в нас не було рангів, потрібно було робити свою справу однаково. Я чую голос брата, що давайте рукави, бо ті згоріли. Два оберемки рукавів і на дах машинного павільйону, по зовнішній драбині, а драбина хитається. Вперед, води немає, того немає. Пан Петро каже, що на той час не було спеціальної форми, яка б вберегла від шкідливого впливу радіації. Кирзові чоботи та плащ – все, що захищало ліквідатора. Ще видавали протигази КІП-8. У мене дві скатки рукавів по 8 кілограмів кожна і 16 кілограмів за плечима. І цей кіп, я його просто зняв, бо я задихаюсь, і потім заливався всередині. В Україні на сьогодні, за офіційними даними, проживає понад 185 тисяч ліквідаторів аварії на ЧАЕС, розповідає заступник директора музею Чорнобиль Олексій Курмас. Слід зазначити, що у той час не так дуже гарно велися списки, іноді люди заїжджали, іноді люди не записували. Таке теж було. Тобто кількість ліквідаторів, безумовно, людей, які причасні до ліквідації аварії, я би сказав так, їх, безумовно, не більше. За словами пана Олексія, людей, які є носіями живої пам'яті, щороку стає все менше. Тому важливо встигнути зафіксувати історію їхніх життів. Також потрібно нагадувати про трагедію на ЧАЕС світовій, бо маємо нову загрозу – ядерний тероризм з боку Росії. Визначення ядерного тероризму до 24 лютого цього року це розглядалося як особи, організації, але ніхто ніколи не казав про державу. Ми сьогодні бачимо, що держава творить ядерний тероризм на ядерних об'єктах. Це і Запорізька атомна електростанція, і Чорнобильська зона. Ядерному тероризму присвячена і одна з крайніх виставок у музеї «Чорнобиль». Працівники музею називають її динамічною, адже, на жаль, чи не щодня вона поповнюється новими матеріалами. Ірина Прокопишин, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».